Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал НТБ. Це програма про важливе. Як завжди, у цей час ми говоримо про соціальні теми і піднімаємо дуже нагальні інколи питання. Сьогодні ми будемо говорити на тему соціально-психологічної допомоги. І саме розібратися в цій темі мені допоможе директор Тернопільського обласного центру соціально-психологічної допомоги «Родина» пані Олена Нагірна. Вітаю вас. Добрий день, дякую вам. Отже, пані Олено, соціально-психологічна допомога – це допомога людям. Яка це допомога? Чим вона забезпечує людей і де її людям шукати, які цього потребують? Отже, наш центр соціально-психологічної допомоги «Родина», він знаходиться на Коновальця, 18. Справді, на сьогоднішній день є дуже багато проблематики з такою категорією людей, як складні життєві обставини, насилля, торгівля людьми. Люди звертаються до нас з різних причин, з різних моментів, тобто там втрата житла, це СЖО. По насиллю домашньому, і знову ж таки, я звертаюся ще раз по торгівлі людьми. Звичайно, це є менше, але звертаються, і ми мусимо допомогти. Даний центр надає психологічну допомогу і соціальну. В соціальну допомогу в нас входить харчування, 90 днів проживання календарних, і, звичайно, психологічна. Це є консультування, це є підтримка, це є вислуховування. Також у нас йдуть супровіди, медичні супровіди, тобто ми допомагаємо людині там в лікарню потрапити. Звичайно, соціальне, це знову ж таки, я вернуся ще раз, це різні допомоги, виплати в соцбезі, от, в такому плані. Тобто ви допомагаєте людям і, скажімо так, з юридичної точки зору трошечки, так? Якісь виплати оформити, так, щось таке? Але якщо в людини якась є проблематика чисто з юридичної системи, то ми все ж таки відправляємо на безкоштовну допомогу юридичну. Це вона знаходиться на шпитальні 7. І вже люди, там спеціалісти, вони вже краще людині можуть... Людину можуть проконсультувати, скажімо так. Давайте трошки ще познайомимо наших глядачів із вашим центром. Коли і ким він був створений, чия була ідея і скільки років він вже функціонує? Дивіться, створений він був в 1995 році начальником управління сім'ї та молоді Шендеровським Константином Сергійовичем. І він функціонує по сьогоднішній день. Спершу він був експериментальний. А в 2005 році він вже став як окремою структурою і знову ж таки функціонує по сьогоднішній день. І справді це треба віддати належне цій людині, тому що воно справді, воно дуже потрібне. Ці люди реально відчувають підтримку, ці люди хоча б елементарно, чуть-чуть, але вони є захищені. Так, у нас так ми співпрацюємо. От, так як ми з вами перед ефіром вже трошки спілкувалися, вже я дещо ознайомлена із роботою цього центру. Скажіть, будь ласка, як отримати допомогу людині? Тобто, я собі сижу і думаю, так, мені зараз погано, в мене зле. Можливо, в мене просто осіння якась хандра, але я думаю, так, в мене депресія, мені потрібна допомога. Чи я можу до вас прийти? Чи справді, як оцінити людині свої життєві обставини, щоб вона знала, що вона таки є постраждалою, і там їй допоможуть обов'язково. Тепер дивіться, в нас є такі моменти, так як ви кажете, у вас депресія, у вас хандра. Ми надаємо такі послуги, консультування. Тобто всі можуть, всі можуть звертатися. По телефону можуть звертатися. У нас є психолог, який все ж таки консультує такі моменти. Але якщо брати складні життєві обставини, це трошки інша система. Людина втратила житло з певних причин. В людини згоріла хата, все ж таки, як ми говорили перед ефіром. В людини сталося щось таке нагальне, якісь такі проблеми, тобто людина захворіла і до нас звертається, що вона не може оплачувати за це житло, і вона там, щоб якусь допомогу мати, там заселяє квартирантів, наприклад, навіть в такому випадку. У нас такі були випадки, бо тому що там робили якусь там таку складну операцію, і зараз немає на прожиття коштів, щоб вона собі там чуть-чуть підскладала їх, там групу ми оформляли, допомагали, вона собі підскладує, і вже тоді може повертатися до тих умов, в яких вона була до того. Тобто є різні моменти, наприклад. Ну, так сказати, що отак от з такою хандрою, то ні, це є реально. Ну, просто є різні випадки, розумієте? Не можеш сказати там чітко, що от така, ні. Ну і знову ж таки, я вернуся до теми насилля. Це реально жахливі ситуації бувають. Бувають вночі до нас приїжджали, буває з самого ранку. Я вже розказувала вам, що от буквально в липні місяці, недавно, можна так сказати, до нас в 7 годині ранку приїхала жінка з двома дітьми, вся повністю побита, в крові. І це реально це було печально. Звичайно, що ми її прийняли. Ми їй надали психологічну допомогу, тому що людина
повністю, можна було сказати, в такій відключці, вона була далеко від середовища. Діти взагалі перелякані, ви рахуєте, в дітей вже психологічна травма. Але знаєте, як ми говоримо про психологічну допомогу, люди думають, о, що там діагностику якусь там провела, методики якісь там. Ні, це буде глобальний такий психоаналіз, я б навіть так би сказала. Це ти з людиною спілкуєшся, ти повинна вникнути в дану ситуацію, і ти повинна зрозуміти, що справді сталося. Чи це, можливо, десь там ще з дитинства тягнеться якась проблематика? Чи це на якому рівні сталося, чи це проблема в чоловікові, чи це проблема в жінці, чи це в жінки після родова депресія вона собі там накрутила, що в неї якісь там непонятно що. Тому що в нас насильство люди з різних сторін розуміють. Розумієте, є і психологічне, є фізичне, є матеріальне. І людина може це взагалі все вкупу скласти, а насправді воно не так. Ми робимо глибокий аналіз. Методики ми приводимо психодіагностичні, це тільки з дітьми. Тобто малюнкові методики. Якщо сама особа хоче, бо є методики такі, що і для особи самої, ну для старшої, то ми їх проводимо. Але це проективного характеру. Тобто все рівно ми просимо «намалюй». І це йде спостереження. І тоді відкривається глибокий аналіз самої особистості. У такому плані. Інколи самі психологи шоковані. Ми самі шоковані, тому що вияснюється те, що брехня, просто брехня. Брехня на брехні, тому що їй треба хата, чи їй потрібна машина, чи їй там потрібно її особисте, отак ми скажемо. А насправді чоловік є доволі адекватний, розумний і все прекрасно. Але бувають такі моменти, що і справді так. З чоловіком є біда. Але в цьому винен практично алкоголь. Наркотики, алкоголь. Точно всюди. Якщо в людини така проблема в сім'ї, ну зараз ми говоримо про жінок, так? От її десь там чоловік б'є і так далі. Ну, в першу чергу, мені здається, що варто би було, ну, я так думаю, що в першу чергу кому дзвониш? Мамі, сестрі, братові, так? Потім, можливо, на другому місці я би поставила вже поліцію. Угу. Що якщо немає до кого звернутися, так, людина, або, можливо, навіть дехто і в першу чергу дзвонить в поліцію і визиває, так. Приїжджайте, спасайте. Є у вас такі випадки, які не звертаються ні до батьків, тобто ні до родини, ні в поліцію, йдуть зразу до вас. Так. Чому? Чим це? У нас можуть люди звертатися по самозверненню, вони не хочуть опубліковувати це на публіку, вони не хочуть, щоб, напевно, знали батьки, бо, можливо, батьки старші, можливо, батьки хворі, можливо, ну там багато можна перечисляти, як то кажуть, угу. можливо. І в поліцію аналогічно. Звертаються вже такі випадки, коли вже реально проблематика, реально людина побита, він завжди над нею знущається. Це можуть підтвердити, наприклад, сусіди в такому плані. І отак. Але до нас, отак, якщо от брати по насиллю, в більшості по самозверненню. Угу. От він мене б'є, от моїх дітей б'є. Я кажу, а це ваш чоловік? Ні, це вже другий чоловік. Я кажу, зрозуміло. Але... І починається розмова вже з даним клієнтом. Угу. Що, як, до чого, чому, і взагалі, як можна допомогти. Ми стараємося все ж таки звертатися в поліцію. У нас є буклети такого характеру. От, власне, я хотіла запитати, якщо ви бачите, що там явна проблема, що, ну, як ви кажете, вона прийшла вся в синцях і так далі, так. Ви без дозволу цієї людини можете звернутися в поліцію ні, замість ні, неї? Ні, в якому разі, тому що це конфіденційна інформація. Людина звернулася. Ви її все-таки переконуєте, так? Ми хочемо її переконати, щоб все ж таки вона звернулася в поліцію, що, можливо, вони би ще надали якусь допомогу, якусь консультацію щодо такого чоловіка, можливо, би посприяли якійсь розмові з даним чоловіком і зовсім було б все по-іншому. Але... Вони не хочуть, вони відмовляються, але коли вони вже починають розуміти, відмовлятися, ти починаєш розуміти, що сталося, що не так, яка причина в цьому, чому так, чому, ну, дуже багато виникає питання, чому, і така ситуація. Ви казали, що у вас особа може перебувати... 90 календарних днів. Ну, 3 місяці. 3 місяці, так. За цей час були випадки, наприклад, там жінка з дітьми живе у вас, відходить від того всього, і тут приходить чоловік там з квітами, з букетами, так. З тортами. Так. Як бути вам психологом в такій ситуації? Знаєте, якщо тако... Ну, це дуже класно, коли так. Коли він приходить з букетами, приходить з цукерками... І все прекрасно в них, просить вибачення на колінах і кровно б'ється, що більше такого не повториться, що сталася така ситуація, а випив, а вона сказала, і такі всякі різні моменти, це дуже добре. І жінка, вона зразу, як то кажуть, тає, і все ж таки вона вертається і ви до чоловіка. Відпускаєте... Ми відпускаємо, звичайно, нас в центр, ми не закриваємо нікого, людина хоче, вона має повне право вийти і без всяких проблем. Але є такі випадки, що приходять з ножами, сукерами і кажуть, ми вас вб'ємо, і ми вб'ємо її, і вб'ємо дітей, і все на світі. Ще й такі випадки були. Ага. Так.
Це проблема, тому що це вже чоловіка якась психічна, з психікою проблема. Центр якось охороняється? Так, в нас трохи, в нас є така клітка, що ми як виходимо, що в нас ще ніхто нічого ніде не зацепить, бо в нас колись того не було. Ще в 95-му році, коли він був експериментальним, просто були двері. От ти виходив і ти не знаєш, що тебе може чекати і взагалі, як чи ти назад ще зайдеш. А на сьогоднішній день так, в нас є, ніби так він охороняється, там, ніби така кліточка така, і ми виходимо, і можемо поспілкуватися, і заспокоїти того чоловіка, якщо вдається. А якщо ні, то він собі йде, бо викликаємо поліцію, ну є методи ж з такими людьми. Тому що це страшно, в нас працюють одні жінки, в нас чоловіків немає, щоб там захистити, чи ще щось в такому плані. Тому є зато органи, з якими ми співпрацюємо, є якраз мобільна група по насиллю. І ми дзвонимо туди, і вже хлопці приїжджають, чи там просто навіть в поліцію, це не обов'язково по насиллю. Що така ситуація, що нам погрожують, що такий от сталося такий момент, розказуємо їм ситуацію. І вони приїжджають і, звичайно, впливають на дану систему. Але, в принципі, більшості, коли ти говориш, я зараз визову поліцію, то вони відходять і просто йдуть, і більше не вертаються. Така страшилка діє не тільки ще на дітей, так? На дорослих. Але ще є така ситуація, він може передзвонити до жінки, там перепросити, що все буде добре, більше такого не повториться, більше такого ніколи не буде, вона вертається до нього. І буквально через пару днів, тиждень-два, вона вертається до нас, знов ж таки, з синцями, знов ж таки, з побита, а може бути просто заплакана. З дітьми, діти також перелякані, вони приходять до нас, і відповідно я кажу, ти не можеш відмовити, ми є всі люди, я вам чесно кажу. У нас є правила внутрішнього розпорядку, ми тільки раз цю людину приймаємо на рік, якщо брати одну ту саму, мається на увазі. Але коли є діти, все рівно, чесно, ти береш, ти приймаєш, ти знову ж таки вислуховуєш ту саму ситуацію, і ти далі починаєш все, як то, знову голостика, як то кажуть. Якщо ви бачите, що ситуація постійно повторюється, ви працюєте вже з цією сім'єю, чи, можливо, кудись передаєте вже їхню, скажімо так, справу? Ні, ми працюємо, ми заводимо справи, у нас є психологи, у нас є психолог, у нас є соціальний педагог, у нас чергові з режиму, заклад працює цілодобово, я забула сказати і уточнити. І в нас чергові всі з освітою психолога або соціального педагога, або соціального працівника. Тобто вже є якась підковка, щоб з цією людиною поспівпрацювати. І, звичайно, я також співпрацюю з цими людьми доволі тісно. І ми всі разом. В принципі, ми колективом. Ми колективом можемо цю ситуацію, як то кажуть, роз'яснити, роздивитися, вияснити. І, звичайно, співпрацюємо з органами різними, соціальними службами, з органами опіки, зі всіма, хто причетний до соціальної сфери, як то кажуть, розумієте, ми зі всіма повністю співпрацюємо. А у вас дуже важливо. Великий колектив? У нас вісім чоловік в штатному розписі. І на одномоментно у вас може перебувати скільки людей? 12 людей. 12 людей. А якщо приходить ще хтось, а всі, скажімо так, місця умовно зайняті? Ну, то, звичайно, ми стараємося надати якусь допомогу, якщо це треба в екстреному варіанті, тобто якусь консультацію, чи там підтримку, чи вислуховування. І також переоформлюємо, даємо там Лозерні є центри, так, Писарівці є, в Драганівці є. Тобто, що є, куди людині звернутися в таких складних життєвих обставинах. Якщо взяти глобально, ми вже так зачепили ту тему домашнього насилля, то вже трошки про неї поговоримо більше. В Україні, в світі, в Тернополі ця проблема збільшилася? Чи, можливо, просто раніше про неї мало говорили? Раніше про неї просто мало говорили. Вона була завжди. І на сьогоднішній день, коли все ж таки прийняли закон про домашнє насильство, реально, дуже багато людей дзвонять просто навіть на консультації по телефону, бо ми не даємо такі послуги. Дзвонять і розказують страшні речі про чоловіків своїх, про яка в них ситуація, і ти стараєшся людині в телефонному режимі заспокоїти. Звичайно, в телефонному режимі це дуже важко, тому що людина в депресії, людина в такому стані взагалі ніякому, можна так сказати, ти їй говориш, вона тебе не чує взагалі. Дзвінки анонімні? Анонімні, так. Якщо людина хоче представитись, вона представляється сама. Ти ніколи не випитуєш людини, чи як вас там звати, звідки ви там. І взагалі, ні, людина розказує саму ситуацію. І ми вже по телефону стараємося підтримати цю людину, надати консультацію. Можливо, елементарно. Ми можемо спитатися, чи ви з міста Тернополя. Якщо ви з міста Тернополя, ми знаходимося по такій вулиці, приїдьте, будь ласка. Ми вам можемо, з вами більш глобальніше поспілкуємося про дану систему, про дану ситуацію, що у вас склалося, яка ситуація, і допоможемо, чим зможемо. Можливо, справді треба людину
перенаправити в поліцію, можливо, в юридичну правову допомогу у такому плані, чи в соціальні служби, тому що ти сам не можеш деколи допомогти. Треба підключати людей, які все ж таки є, можливо, більш компетентніші. Залежно від ситуації, що яка в людині не потреба, отак навіть скажу. Отак. Це в нас, я так розумію, це комунальний ваш центр, так? Так. Ви фінансуєтесь за місцевим бюджетом. Чи допомагають вам ще якісь благодійники? В плані коштів ні, але зато ми співпрацюємо з благодійними організаціями. Це Червоний Хрест, це Апостол, це є Карітас. Це люди приходять навіть просто житлових будинків і приносять там і харчування, і побутову хімію, і взуття, і одяг. І, звичайно, якщо людина з дітками приходить, то ми можемо перенаправити її там в Карітас, або навіть зробити її супровід, тому що є люди, які не знають міста Тернополя, і вона може вже собі там вибрати одяг, взуття, то, чого вона потребує. Оці потреби такі, як то кажуть, нижчі. Ви кажете, в нас в Тернополі є такий центр, і ще от в селах, які ви переназвали, так? Озерні, так. На Тернопільщині і в Україні, скажімо так, достатньо таких центрів? Ви знаєте, їх, напевно, достатньо ніколи не буде. Тому що з кожним днем все така категорія людей збільшується, збільшується і збільшується. Наприклад, у нас на сьогоднішній день ми перший раз стикнулися з такою ситуацією. Є Палей Світлана, так, їй 84 роки. В неї є двоє дітей. Це пенсіонерка. Це ви зараз говорите про ту жіночку, про яку вже багато писали в інтернеті, так? 20 так? хвилин, так, Суспільне, Тернопіль. Вона, справді, це така от ситуація, в неї є двоє дітей, які абсолютно їй не допомагають. То, що вона є, що їх немає. І вони в Тернополі сидять, так? І вони в Тернополі, так. Вони знімають житло. Але, щоб ви розуміли, дана пенсіонерка, вона 15 років пропрацювала в медичному університеті. Вона викладала хімію, по-моєму, якщо я не помиляюся. Вона, в нас є багато лікарів, які зараз працюють в місті Тернополі, вона їх навчала. Тобто давала якісь там індивідуальні години. Та жінка просто, я навіть не маю просто слів, яка вона розумна, яка вона хороша. І просто, щоб сини, внуки відмовилися від такої жінки, це реально проблематика. Тобто вона в нас 3 місяці, а що далі? Ну так? Вона ні квартири, вона вже за собою зараз сама, самообслуговування вже практично такого ніякого, тому що 84 роки, вона ще себе обслуговує, але вона період свого життя була дуже хвора. В неї рак був, і в неї з руками дуже проблеми, в неї руки пухнуть. Ми хочемо зараз постаратися звернутися в геріатричний, щоб вони нам допомогли. Тому що ситуація така, що вона собі просто ради не дасть. А діти, бувають і такі випадки, розумієте? Тобто, я кажу, є різні ситуації, і коли їх, наприклад, починати згадувати протягом 3 років, скільки я працюю, то є, можна, знаєте, і книжку писати, якщо тако чесно вам сказати. І плакати хочеться, і деколи сміятися, тому що в нас були ситуації з фінальним хорошим кінцем, прекрасним кінцем. Звичайно, ситуація доволі неприємна, але фінал все ж таки дуже класний. З квітами і тортами? Ні, це не квіти і торти. Так, в нас була там того року буквально жінка, вона була постраждала від торгівлі людьми. Вона була в Польщі. І, на жаль, виявився такий власник, той пан, чи як там правильно вони називають. Він закривав її в підвалі. Він не платив її кошти, він її бив. Ну, звичайно, якісь там були сексуальні моменти, розумієте? Вона до нас приїхала, в неї була не стільки ще й психологічна травма, як психічна. Вона не говорила, вона замкнута була в собі. Відповідно, я була в той час психологом, я, відповідно, її почала на розмову. Кажу, ви не переживайте, ви не бійтеся, вам ніхто нічого поганого не зробить. Ви можете сміло тут розказувати, ми надамо вам допомогу, яку зможемо. Але вона сама до вас звернулася, ні, так? Ні, нас її були направили. Її були направили. Так, вона була втекла звітом, де звернулася, напевно, такі як соціальні служби, щось в такому плані, і її допомогли перенаправити сюди на Україну, в Тернопіль, бо вона... Тернопільської області, але от я не буду брехати, бо я не пам'ятаю, яке село. По-моєму, Ланівці, якщо я не помиляюся. І вона почала з нами говорити. Вона розказувала нам страшні речі. Ми плакали біля неї. Я вам чесно говорю. Але вона за своє життя каже, ви знаєте, каже, я така дурна була молода. Мене позбавили материнських прав. В неї 6 дітей. Ого. Так. Каже, от мені було все рівно на дітей. Получається так. Зараз я жалію, каже, ви собі не уявляєте наскільки. Ми подзвонили в Ланівці, тому що вона там виробляла паспорт в Ланівці. Ми знайшли її дочку. Ця дочка прийняла її, і вона її забрала з нашого центру, і вони на сьогоднішній день проживають разом. Це реально, це такі ситуації,
які дійсно, ну, це ти переживаєш з людиною ці моменти, розумієте? Можливо, воно доволі так, ніби, вроді би так легко і просто, бо це центр соціально-психологічної допомоги, але є такі моменти, які зачіпають тебе внутрішньо. Це є емоції. І, відповідно, я б хотіла, щоб кожен такий, знаєте, фінал, він був таким прекрасним. Також у нас були такі випадки, я ще тоді не працювала, що була жінка з 11 дітей в неї було. Так, вона проживала в нашому центрі, і наші працівники, директор тоді ще, ну, попередній, як то кажуть, вони посприяли тому, що вони знайшли якогось спонсора з Канади, чи за соціальні служби, я так добре не пам'ятаю, але розказували працівники центру. Це, цьому спонсорі вона дуже сподобалася. Вони одружилися, вона в Канаді. Тобто є випадки, розумієте, так, їх є дуже мало, чесно, їх є дуже мало, але вони є. Тобто, якщо я так зрозуміла, знаєте, якщо людина, вона хоче вирішити свою проблему, вона її вирішує. Нема такого, що от я сижу, я бідна і нещасна. Ні, ми йдемо і працюємо. Ми працюємо над своїми помилками, тому що я не думаю, що тільки лише така категорія населення. Є здорові сім'ї і є проблеми, правильно? І з дітьми, і з нами самими, тому що ми також деколи переживаємо якісь свої складні життєві обставини, бо для кожного вони є різні. І це... І ми потрібно, нам потрібно просто, як то кажуть, знаєте, стемиритися і допомагати. І ми тільки за, чесно, допомагати таким людям. І хай звертаються, чим зможемо, як то кажуть, тим і поможемо. У нас заклад дуже маленький. Да, звичайно, би хотілося, щоб він був більшим. І щоб справді можна було розмістити ті сім'ї, навіть от сім'я, чоловік, жінка і дитина, тому що у нас є були і переселенці, і все. Ну, тобто, щоб от вони себе відчували, як то кажуть, захищеними. Але, на жаль, у нас маленький заклад, але ми дякуємо за те, що ми маємо, тому що у нас є робота, і ми її цінимо. І ми справді співпрацюємо доволі тісно з нашими службами, і їм також дякуємо, як то кажуть, знаєте. От ви сказали, що ви працювали із переселенцями. Так. Це система така сама, так? Вони до вас приїжджають, вони у вас живуть 3 місяці, і за цей час ви вони їм... вони собі якусь або квартиру мусять підшукати, тому що в них, ну, були такі, що вони мали кошти, але просто от вже і зараз. Розумієте, наприклад, там вони подзвонили чи в соціальні служби, чи, ну, це можуть бути з будь-яких структур, але в плані соціальної сфери передзвонити, чи в управління сім'ї та молоді. І вони до нас приїжджають, або можуть бути і по самозверненні, бо знайшли там в Тернополі такий центр, і вони приїжджають до нас, і вони проживають у нас, і за той час вони собі знаходять там квартиру, і спокійно йдуть собі на квартиру, знімають, і без всяких нюансів. Ну і на завершення ще раз нагадайте, як вас знайти? Чи це тільки по вашому номеру телефону і адресі, чи, можливо, ви ще маєте сайт, Фейсбук, і, можливо, через інші якісь соціальні служби можна вас шукати? В інтернеті набирайте Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги «Родина», і там моментально все... Все є, і адреса, і номер телефону домашній, і директор, хто, кому, ну, і звертаються люди. Просто, наприклад, ти навіть деколи людину питаєшся, а що там таке, а що, де ви нас знайшли, а ми в інтернеті знайшли, тобто, ну, бо набираєш спокійно, якщо людина, в неї проблеми, вона звертається зразу. І я ще би, так би, на завершення, я би все ж таки хотіла подякувати нашому голові облдержадміністрації Трушу Володимиру Любомировичу, звичайно, заступникам, це Устенку Ігору Устенку Віктору Володимировичу, Гайдуку Ігору Володимировичу, управлінню сім'ї та молоді і обласному центрі соціальних служб. Просто я вам дуже дякую за допомогу, за підтримку, за довіру. Це саме головне. І ми так, так ми співпрацюємо, як то кажуть, знаєте. Пані Олена, я вам щиро дякую за цю розмову і за вашу роботу. Знаємо, що робота ваша нелегка і фізична, і психологічна, тож бажаємо вам натхнення. Ну, а людям, які мають бажання допомогти, я думаю, що вам також не завадить і матеріальна, і якась фінансова допомога. Приєднуйтесь і будьте добрими. Добро до вас повернеться обов'язково. Я вам щиро дякую, глядачам нашим дякую за увагу. Побачимось обов'язково.